У Дніпрі набрали нову групу майбутніх водіїв тролейбусів. Навчання безкоштовне і проходить у спеціальній школі при комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Найкращі студенти отримуватимуть стипендію до 6 тисяч гривень. Проте, кого навчають і як – дивіться далі. Відмовився від кар'єри інженера, аби керувати тролейбусом. Сергій Іванов вже більш ніж рік курсує п'ятим маршрутом у Дніпрі. Після закінчення вишу чоловік вирішив опанувати нову професію та прийшов на навчання до школи водіїв при Дніпровському електротранспорті. Огромна відповідальність, тому що потребує дуже великого уваги ця професія. По сравнению з тим же водителем автобуса, де ти слідиш тільки за дорогою і за пасажирами, тут у тебе дві дороги. Здесь ты и вниз, и вверх, и влево, и вправо, и глаза в разные стороны, и за всем надо уследить, и все держать под контролем. Також в нашому класі представлені елементи пневматичного, механічного та електричного обладнання тролейбуса. Нині набрали вже п'яту групу майбутніх водіїв тролейбусів. Тут студенти не лише із Дніпра, а й з Кам'янського, Кропивницького та Бахмута. Опанувати нову професію, а разом з тим і втілити дитячу мрію, прийшов водніпрянин Олександр. Вирішив отримати професію водителя тролейбуса як достатньо надійну і перспективну в сучасних умовах. Опять же, очень приятно, что обучение полностью бесплатное для учеников и выплачивается еще заработная плата. Школу для майбутніх водіїв трамваїв та тролейбусів відкрили у 2019 році. З того часу випустили майже 200 фахівців. Особливою відмінністю цієї машини є те, що вона спочатку з заводу обладнана місцем під інструктора. Тобто це зареєстрований учбовий тролейбус. У навчальній програмі теоретичні заняття, вивчення правил дорожнього руху та практика на спеціально обладнаних тролейбусах. Тривалість курсу 5,5 місяців. Від початку навчання зі студентами укладають трудові договори, а найкращі учні отримують стипендію – до 6 тисяч гривень. Водителі уходять на пенсію, уходять по стану здоров'я, уходять в зв'язку з переміною місця жительства. Тому постійно необхідно поповняти штат водителей трамваев и троллейбусов. В течение этого 2021 года мы уже подготовили 56 водителей трамвая и троллейбусов. За это время уволилось, как я сказал, по состоянию здоровья, на пенсию 30. То есть у нас положительная динамика. Прийти на навчання може кожен, кому від 21 року. Гендерних обмежень жодних. Зареєструватися на курси можна за телефонами комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» 373-92-13, 093-459-54-83. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».